9 на годинниках. Час оглянути усі найголовніші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського армійця поранено на сході країни минулої доби. Боєць у задовільному стані, повідомили у штабі. Ворог 4 рази відкривав вогонь. Поблизу Широкиного атакував із заборонених мінометів 120-го калібру. Оборонців Зайцевого та Верхньотурецького противник обстрілював із гранатометів, а в бік Шумів стріляв із великокаліберних кулеметів. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь та змусили ворога припинити провокації. А минулої доби на Донбасі були поранені двоє українських військових. Ворог застосував важке озброєння, 82-й та 120-ті міномети. На передовій побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Він поспілкувався з українськими оборонцями. Це залишки укриття на Луганщині в районі Попасне. Тут відбувся черговий ворожий обстріл передових армійських позицій. Били керованими ракетами. Забіг Юра наш і каже, що... Спостережник. В тур прилетів. Вони вибігли, втікали по окопу, і за ними прилетів ще один тур. Розбив нам кукушку, трубу розвідника. Так звана кукушка – це пост спостереження. А ось та сама труба розвідника. Вона дозволяє спостерігати за ворожими окопами, не висовуючи голови. Саме це вберегло хлопців від смерті. Але, на жаль, не від поранення. І після того вони почали покидати цей пост, щоб знайти укриття більш міцніше. І одна людина встигла забігти в бліндаж. Інший хлопець, який був позаду, він присів в траншеї і в той же час йому потрапив осколок в руку. Цей напрямок традиційно напружений. Вояки пов'язують активізацію ворога з підвезенням чергового так званого гумконвою. Зашевелилися, так скажу. Часто дуже простріли, часто це саме закидують сюди. І мінометка, і СПГ, і РПГ. Отак питаються достати. Мабуть, добавки отримали іменно по боєприпасам, по деньгам. Ну, така ж сука. І доки одні вояки на передовій тримають оборону, інші в тилу займаються не менш важливою справою. Гуманітарна ініціатива військових «Допомога Схід» укотре доправила медичне устаткування в Краматорський дитячий медцентр. Спеціалізовані медикалізовані електричні ліжка. Також до складу вантажу входять протипролежневі матраци, спеціалізовані наматрасники з охолоджувачами, настінні дозатори, відкриті реанімаційні системи для немовлят, медичні меблі тощо. Українські вояки вміють не лише воювати, а й проводити гуманітарні операції. Впевнений засновник проекту «Допомога Схід» перший командувач ООС Сергій Наєв. Важливим напрямом діяльності міжнародної гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» є цільова підтримка дитячих медичних закладів, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил та здійснюють лікування дітей. Більшість сучасних армій, зазвичай крім участі в бойових діях, паралельно проводять гуманітарні та навіть поліцейські операції. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині викрили банду перевертнів у погонах, які виготовляли та продавали наркотики. До її складу входили колишні та чинні співробітники поліції, а також місцеві жителі. За даними слідства, клієнтами були навіть неповнолітні. Правоохоронці провели понад 40 обшуків, вилучили устаткування для виготовлення наркотиків, записи, психотропи, зброю та гроші. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. ЄС виділить 3,5 мільйони євро на спорядження мігрантів, що застрягли у Білорусі, додому. Гроші спрямують на допомогу нелегалам, які бажають повернутися на батьківщину. Також спільнота потроїть кошти, виділені Литві, Латвії та Польщі цього та наступного року на посилення кордонів. Окрім того, проти перевізників, які займаються контрабандою людей, планують запровадити новий тип санкцій. Їм пропонують відкликати ліцензії, обмежувати операції в Європі та транзит через ЄС.
Підозрюваного у наїзді на святковий парад у США звинуватили в умисному вбивстві. 39-річному Дарелові Бруксу висунули звинувачення за 5 пунктами, кожен із яких загрожує чоловікові довічним ув'язненням. При цьому підозрюваного можуть випустити під заставу у розмірі 5 мільйонів доларів. Нагадаю, в неділю позашляховик Брукса врізався у натовп у місті Вокеша. Трагедія сталася, коли чоловік тікав від поліції після скоєння іншого злочину. Як наслідок, постраждали 48 людей. 5 загинули на місці, ще одна дитина згодом померла у лікарні. Небезпечний інцидент стався під час передріздвяного параду у Бразилії. У місті Жоенвіль під учасниками процесії провалився тротуар набережної. Люди попадали в утворену вирву, щонайменше 30 травмувалися. Минулося без тяжких ушкоджень, всіх постраждалих уже виписали з лікарні, місце пригоди огородили. Чому виникло провалля, з'ясовує спеціальна комісія. 14325 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 595 пацієнтів померло, одужало майже 30 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Полтавщині та Донеччині, звітують у Міністерстві охорони здоров'я. Пік смертності від COVID-19 в Україні вже пройдено. Такі дані наводить Національна академія наук. Вчені вважають, що пік летальних випадків був із 8 до 12 листопада. Надалі поширення захворюваності коронавірусом буде зменшуватись. В останні 2 тижні епідемія спадала за всіма показниками. Напередодні, нагадаю, зафіксували майже 13 тисяч інфікувань. Понад 700 пацієнтів померло. Водночас ООС прогнозують збільшення кількості смертей унаслідок інфікування коронавірусом до весни 2022 року. Зокрема, в організації зазначили, що число померлих від ковіду до березня 2022 в Європі перевищить 2 мільйони. Також у Всесвітній організації охорони здоров'я наголосили, очікують високого чи навіть екстремального навантаження на відділення інтенсивної терапії. Нідерланди переводять хворих на коронавірус до Німеччини через брак місць у лікарнях. Медзаклади вже скорочують інші процедури, зокрема лікування раку та операції на серці, щоб звільнити місце для ковідних пацієнтів. Кількість нових випадків в Україні щодня зростає. При цьому урядові плани щодо нових обмежень спричинили запеклі протести. Унаслідок сутичок затримали майже 200 людей. Сполучені Штати накрила безпрецедентна хвиля звільнень. Лише у вересні зі своїх робочих місць пішли майже 4,5 мільйони американців. І це стало великою несподіванкою для економістів, адже, на їхню думку, працівники переважно не йдуть із посад, навіть коли не задоволені своєю роботою. Але коронакриза змусила людей переоцінити свої очікування від праці. В результаті багато хто з тих, хто раніше сумнівався, нарешті зважився на зміни. Турецька ліра обвалилася до історичного мінімуму, втратила 20% за тиждень. Курс опустився до менш ніж 12 лір за долар. Це сталося на тлі заяв президента Ердогана про наміри виграти, цитую, свою економічну війну за незалежність. Стрімке послаблення національної валюти викликало масові протести в Анкарі та Стамбулі. Люди вимагають відставки уряду. Нагадаю, від початку року падіння турецької ліри сягнуло 40%. У Франції відкрили перший у Європі притулок для слонів, які раніше виступали у цирках або проживали в зоопарках. Так званий будинок для літніх слоніків функціонуватиме у регіоні Лімузен, а першим його жителем уже став 52-річний слон Ганді. У притулку для нього створять належні умови, забезпечать правильне харчування і регулярно проводитимуть медогляди. Волонтери, які долучилися до створення притулку, наголошують, і надалі боротимуться з використанням диких тварин, зокрема у цирках. Питна чи не питна? Ось у чому питання. Столичну воду з крана використовують для миття посуду, купання та приготування їжі. Та чи варто її пити, дізнавалася Марина Глущенко. Вода технічна. Саме так називають жителі столиці те, що тече з їхніх кранів. Дехто сміливо її п'є, а дехто використовує лише для побутових потреб. Ви п'єте воду з крана? Ні. Чому? Я вважаю її нечистою. Вона з хлорка не очищена. Да. Не знаю, нормально. У мене, ну, вдома вкусно, нормально. Ні. Тому що, якщо я стакан налив сьогодні води вечером, а утром беру цей стакан, вся внутрішня частина стакана слизька. Руки помити. Чи можна ще й води попити? Питання якості та користі кранової води для українців відкрито вже багато років. Прозора, без зайвих запахів, на перший погляд вода чиста.
Та чи є вона придатною для пиття, йдемо дізнаватися до фахівців. У столичній лабораторії Інституту колоїдної хімії та хімії води що 4 дні проводять незалежний аналіз кранової води. Це єдина в Україні установа, де комплексний аналіз води проводять на піддослідних організмах. Ми содержимо тест організми, рибу, гідру, дафнію, це рачок такий. І також у нас є ще рослини, на яких ми ставимо, це лук, ну, або рязка. Для проведення досліду в акваріумі з фільтрованою та нефільтрованою водою запускають зграю рибинок. Через 4 дні декілька особин вилучають і беруть кров із хвоста. Далі зразки звіряють під мікроскопом. І якщо клітини не змутували і є цілком здоровими, то воду визнають нетоксичною і придатною для пиття. Останні результати досліджень вказують на те, що фільтрована дніпровська вода із-під крана часто не відповідає нормам. Не рекомендують її пити і в Держпродспоживслужбі. Ми робили ще додатково аналіз проб питної води, зробили також за рік більше 15 тисяч. І приблизно в 16% ми зафіксували ті перевищення і мікробіологічні, і по інших показниках, які, ну, по суті, там не мають бути. Фахівці вважають, що головною проблемою низької якості води є некориговані норми законодавства щодо реагентів, які використовуються для її очищення. Водночас застарілі водоочисні системи, несвоєчасна заміна трубопроводу та відсутність фільтрації стічних вод можуть призвести до того, що Україні через декілька років доведеться імпортувати воду з-за кордону. Марина Глущенко, Василь Сініцин, Віталій Коваленко, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. Стати помічниками Святого Миколая і приготувати подарунки для дітей-сиріт. Таку акцію на Івано-Франківщині щороку організовують волонтери. Протягом місяця всі охочі можуть обрати дитячого листа з переліком прохань до Святого Миколая та підготувати для малечі пакунки під подушку. Чи багато цьогоріч у Миколая буде помічників та що просять діти у своїх листах, розкажуть мої колеги. В Андрія цьогоріч дебют у ролі помічника Святого Миколая. Каже, про акцію дізнався з новин. І відразу захотів долучитися. Прийшов до волонтерського центру і просто обрав листа від дитини. Почитали, знаєте. Дивіться, це є Рогатин, 9 клас. Прочитавши дитяче послання, розчулився. Андрій каже, сам у дитинстві замовляв на подарунок модні гаджети, а в цих дітей зовсім інші мрії. Дитина просить особисті речі, теплу куртку, костюм. Дитина обіцяє бути слухняною, чемною, любить фізкультуру, музику. Перечитує уважно листи і пані Надія. Вона помічниця Миколая уже багато років. Каже, витрати поділить навпіл з дочкою. Куртка зараз і порівняно того року, скільки вона коштувала, чи ті штанішки, чи ті спортивний костюм. Але діти теж потребуються, тому що вони не винуваті, що вони там знаходяться. Попри фінансову скруту і пандемію, охочих долучитися до акції вдосталь, кажуть волонтери. І жоден дитячий лист не залишився без уваги. Торік дитячі бажання розібрали ще задовго до свята. Цьогоріч, сподіваються, буде так само, адже половину вже розібрали. Люди, попри такі якісь критичні умови, попри критичні ситуації, все одно знаходять те бажання, ту пилку наснагу, щоб допомогти дітям. Таку акцію волонтери проводять на Прикарпатті вже 23-й рік поспіль. І щороку кількість дітей збільшується. Кураторка ініціативи Наталя розповідає, побажання у більшості однакові – іграшки, смаколики, одяг. А ось хто не перестає її дивувати своїми замовленнями до Миколая, так це діти-старшокласники з гірських районів. Старшокласники таких шкіл, де в горах просять засоби такі, які будуть їм допомагати в житті, як бензопили, різні засоби для хлопців, інструменти, дівчата, швейні машинки, тому що вони вже думають, як вони будуть жити далі. Та навіть такі дорогі подарунки сироти отримують, допомагають місцеві підприємці. Акція «Миколай іде до сиріт» триватиме на Прикарпатті ще майже 3 тижні – до 13 грудня. Далі всі зібрані подарунки волонтери розвезуть адресатам. Лариса Золотарюк, Жанна Дучак, Зановій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. У Копенгагені в парку розваг Тіволі запалили вогні на різдвяні ялинці. Так у столиці Данії відзначили початок святкового сезону. Як усе було? Дивіться далі в сюжеті. Один, два, три, ялиночко гори. Так у столиці Данії вже розпочали підготовку до Різдва в Копенгаському парку розваг Тіволі.
Справжня різдвяна казка із Санта-Клаусами, сотнями ялинок, музикантами, ярмарками та розвагами. Різноманіттям різдвяної програми відвідувачі залишилися задоволені. Тішилися і дітлахи, і дорослі. Раніше я чимало чула про Тіволі, однак ніяк не могла потрапити до Копенгагена. Мені казали, що тут просто чарівно. Я спеціально приїхала сюди. І так, це правда, тут неймовірно. Утім, за словами відвідувачів, найцікавіше розпочалося, коли стемніло. Кожен гість парку, крім куштування запашних смаколиків і гарячих напоїв, міг побачити світлове шоу. Ми всі любимо Різдво, і приїзд сюди ніби наповнює тебе цим настроєм і вірою в диво. Тут справді святкова атмосфера. Помітно, що організатори доклали чимало зусиль. Зазвичай парк розваг Тіволі під час різдвяного сезону відвідує понад мільйон людей. Однак лише цьогоріч нарешті Тіволі запрацював повноцінно. Адже торік через спалах захворюваності на коронавірус його закрили майже відразу після відкриття. Саме через це цьогорічною різдвяною темою організатори обрали єдність, близькість і любов. Датський Тіволі вважають другим найдавнішим парком розваг у світі. Уперше він прийняв гостей 1843 року. Відтоді він є одним з найвідвідуваніших у Європі і поступається лише паризькому Діснейленду та німецькому Європа-парку. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Джо Байден попрацював на доброчинній кухні. До очільника США приєдналася дружина, віцепрезидентка Камала Гарріс та їхні помічники. Допомогли волонтерам готувати безоплатні обіди для нужденних на День подяки. Їх роздаватимуть у Вашингтоні. Потім президентське подружжя вирушило на острів біля узбережжя Масачусетса. Там відзначать одне з найшанованіших у США свят у родинному колі. На площі Святого Петра у Ватикані встановили різдвяну ялинку. 28-метрове дерево важить 8 тонн. Його привезли з італійського регіону Трентіно. Лише на зрізання лісової красуні знадобилося 12 годин. Прикрашатимуть святковий атрибут 600 дерев'яних кульок ручної роботи, виготовлених майстрами з села Андало, що неподалік місця, де виросла ялинка. Новий політ із космічними туристами анонсувала компанія Джефа Безоса Blue Origin. Запланований він на 9 грудня, а участь у суборбітальному польоті візьмуть 6 осіб. До екіпажу увійшли 2 почесних гості та 4 комерційних туристи. Перший політ ракетної системи New Shepard із американським мільярдером Джефом Безосом, а також 3 туристами, відбувся у липні. І на цьому в мене все. Не пропустіть наступний випуск новин, він буде о півдні. Гарного вам настрою на весь день і до зустрічі завтра зранку.